Як його включити? Кнопка зверху. Я почав засипати відкритий ходи. Є тільки один режим? Два, дальній, ближній. Тобі достатньо ближнього набагато. Ні, то був ближній, це дальній. А там два дальні. А противотуманка є? Так. Я її зняв. Погоду ж гарну передавала, я її вдома заставила. Пішли. Поставлю свій підзрачник. Надіюсь. Такий красивий огонь, жалко. Камера не так красиво передає. Ну ти весь яр знімаєш. Це же фон. Ви камера красиво передавали. Хдрик.